супроводі ніжної мелодії в Білгородністровському краєзнавчому музеї відкрилась живописна виставка місцевої художниці Поліни Зінавєєвої. Вона пише про те, що рідне її серцю. Тому і не дивно, що в основному на картинах зображено морські та степові пейзажі. Представляю свою виставку в основному двома жанрами – це натюрморт і пейзаж. Это те жанры, в которых я работаю последние несколько лет. Есть 2-3 фигуративные работы. Сама Поліна народилася у Сєвєродонецьку. Там вона провела не більше року. Згодом сім'я переїхала до Білгородністровського. Саме тут і відбулося її перше знайомство із багатим Бессарабським краєм. Тут відбулося її становлення як живописця. В этой девочке жила одухотворенность, в этой девочке жило творчество, не похожее на ничто другое. Этот человечек был со своим собственным мнением, со своим взглядом на жизнь. Она умело могла спорить, она могла доказывать свою точку зрения. Свою першу персональну виставку ще юна Поліна відкрила для себе у стінах Білгородністровського краєзнавчого музею. До речі, ці 5 робіт і досі зберігаються у фондах закладу. Для неї праця художника – це своєрідний синтез, це якась внутрішня філософія. Примітно, що поціновувачі мистецтва такої ж думки. Для мене відчуття якогось іноді паралельного світу. Хто посещав всі Поліні виставки, пам'ятає особливо ця робота по Екатеринівській. Тут люди по Екатеринівську, жила така робота. І от таке впечатлення, що ти йдеш рядом з ними, і ти їх не бачиш, і вони не бачать тебе. Так же і тут, в цьому залі ти в будь-якому місці оказатися можеш в якійсь точці серед всіх, і в той же час абсолютно один, і насолоджуватися цими пейзажами. У своїх роботах Поліна показала те, що сама і переживає. Це її життєвий досвід, таке світосприйняття. Техніка мінялась, звісно, мінявся мазок. Вначалі це був пастозний мелкий мазок такими завитушками в стилі рокаль. Потім мазки стали більш фактурні і обобщені. Привітати художницю із відкриттям персональної виставки прийшли справжні поціновувачі прекрасного. Кажуть, що роботи Поліни здатні надихати та заспокоювати. Картина Поліни, на якій була зображена Сергіївка, наш курорт. І не просто Сергіївка, а іменно в те місце, з яким зв'язані мої найтеплі юношеські спогади. Звісно ж, я йшла з магазину з цієї картини. Це була перша і єдина картина в моєму домі. З цього все починалося. В Елеоноре Анатоліївни вдома вже 9 картин художниці. Кожна нагадує про приємні часи не лише дитинства, але й дорослого життя. Примітно, що кожна картина змушує глядача задуматись над чимось важливим і в той же час приємним та щасливим. Щастя весни. Ваше счастье, то, которое вы дарите нам и делитесь с нами, с посетителями здесь, в этом зале и вокруг себя, чтобы была полная корзина, как в той сказке. Кто-то за золото, а вы за эти подснежники и за вашу легкую и весеннюю душу. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабія ТВ.